найвдячніший день у календарі – 11 січня. У цю дату у світі відзначають День спасибі. Вперше слово «дякую» у світі офіційно згадали в паризькому словнику-розмовнику ще у 16 столітті. В Україні це свято вважається молодим, яке ще не встигло прижитися, але говорити слово «вдячності» потрібно завжди, адже вони несуть в собі позитивні емоції та покращують настрій. Сьогодні всі найтепліші слова вдячності ми адресуємо нашим захисникам, нашим оборонцям, які щохвилини борються з ворогом та виборюють свободу України. А кому та за що кажуть спасибі дніпряни, зараз дізнаємось. Кому б подякували сьогодні, кому б спасибі сказали? Господу Богу. Захисникам не тільки спасибі, а низький уклін до землі. І хай вони повернуться всі живі та здорові. Вам дякую за те, що запитали. Сину своєму. Ну, воїнам ЗСУ, звісно ж. Тому що тільки вони обезпечують те, що ми можемо тут зараз сидіти і пити кофе. Всевишньому подякував. Ну, за те, що дожили до сьогодні. Що все добре, що ми всі живі, здорові. Ну, і що Україна тримається, як і наші воїни. Слава ЗСУ! ЗСУ! А за що? За нас. За те, що живі і здорові. Матір подякував. На сьогоднішній день своєму здоров'ю. Пока спасибо. Видите, двигаю, скажу, делаю что-то. Подякувала нашим воїнам за те, що, слава Богу, ми тут і ми живі. Дасть Бог, буде наша Україна єдина. Кому б сказали спасибі? Хлопцям, які нас захищають. Головне, сльози зразу навертаються, не можу казати. Ну, Залужний. Залужний. Рідним треба кожен день дякувати, бо вони рідні, бо вони поки ще живі. Міським комунальникам за те, що є в будинках тепло, є вода, є світло з перебоями, військовим, звісно ж. Ну і всім нам, що ми залишаємося людьми, підтримуємо гарний настрій по можливості і стараємось якось боротися із цими непростими подіями, які зараз відбуваються. Моїй дівчині подякував. За що? За те, що вона зі мною підтримує, дякую. Дуже важливо таке є бути вдячним навіть тоді, коли нема за що. Кожному пересічному громадянину, хто залишається у цій країні, хто кожен день там своєю працею підтримує, як то кажуть, вогонь в цьому очазі. Ну, то всім дякую. Дякуємо усім добрим людям, які борються за мир і наближають нашу перемогу. Вся родина – це моя Україна.